Пам'ятати про загиблих повинні живі. Під таким гаслом в общинному центрі Тхія історики, краєзнавці, представники духовенства згадують трагічну історію про Скурва, так звану криваву баню. Дуже важливо, що людей, які загинули в цій кровавій бані, спасали люди другої національності. Свідки тих подій вже не залишилося у живих, про них воліли мовчати. Якось ще в 60-х якась згадка про це була, потім ша тихо, знову ж таки, цей момент був так... Ну, тому що, знову ж таки, зрозуміло, що з початками того повстання і з його наслідками не все було гаразд. Щоб збагнути трагізм події, дослідники пригадують історію і тодішню політичну ситуацію. По роковому стечені обстоятельств, місцеві революційні елементи, опиравшися на більшовістські настроєні часті місцевого гарнізону 15-й Білгородський 8-й полки, задумали підняти повстання проти директорії. Це і послужило удобним предлогом к різні. Ті, хто підняв повстання, вони втекли просто-напросто з міста. А все вилилося на звичайних людей, які стали заручниками тої політичної боротьби фактично. Тоді загинули більш ніж 1600 людей. Списки загиблих знайшли волонтери фонду «Хесед-Пешт» у Київському обласному музеї, а також інші цікаві документи. Виписка із реєстраційного журналу перев'язочного пункту номер 3 о раненых, находившихся на излечении после погрома в городе Проскурове Подольской губернии в феврале 1919 года. Этих списков практически с 20-х годов не видел никто. Тепер вони доступні для дослідників, істориків та родичів загиблих. Збірник документів невеликим накладом обіцяють видати вже незабаром. Він міститиме інші важливі відомості про трагедію. Наприклад, про загибель протодиякона Клементія Кочаровського, котрий став на захист людей, та інші документи кривавої бані. Немаловажний чинник ось цей погрому, він сприяв тому, що ОНР потерпіла поразку. Тому що про це знав весь світ. І ви можете собі тільки уявити, яке було обурення світового єврейства. Зараз на місці поховання жертв розправи стоїть меморіал. Фонд «Хесед-Бешт» і досі дбає про місце поховання та пам'ятник.